У харківському метро Служба безпеки попередила теракт. У муніципальній галереї представили раритетні фотознімки харків'янок. Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. У Харкові затримали підозрюваного у спробі теракту на станції метро «Індустріальна». Про це кореспондент нам ЮА Харків розповів речник управління СБУ Харківської області Владислав Абдулла. Він каже, чоловік мав закласти вибухівку на платформі підземки та привести її у дію дзвінком з мобільного телефону. Це кадри затримання. Спецоперації оперативники СБУ провели у четвер близько 9-ї вечора. За версією слідства, затриманий був завербований спецслужбами Росії. За виконання теракту мав отримати 15 тисяч доларів. Від кураторів отримав вибухівку потужністю у 600 грамів тротилу. У СБУ про підготовку теракту знали заздалегідь, каже Абдулла. Забрали зі схованки вибухівку, на її місце підклали муляж. Вже його підозрюваний і заклав на станції «Індустріальна» під вогнегасником. Справжню вибухівку силовики підірвали на спеціальному майданчику за містом. Нині підозрюваний затриманий, справу розслідують за статтею теракту, вона передбачає до 12 років колонії. Суд у справі про передачу харківської землі у приватну власність, одним із підозрюваних якої є екс-мер Харкова Михайло Добкін, перенесли на 2 місяці. Розглядає справу Дзержинський райсуд. Сьогодні там розпочалося підготовче засідання. На нього не прибули представники Генеральної прокуратури, а також 2 підозрюваних – Тетяна Овінікова та один із представників кооперативів – Володимир Конюхов. Також не було захисника, який представляє Овінікова та Добкіна. Обидва подали клопотання про перенесення справи, відкласти слухання просив і підозрюваний Михайло Добкін. То суд задовольнив клопотання і призначив засідання на 28 травня. Не розглядати за відсутності представників Генеральної прокуратури, не розглядати за відсутності тих обвинувачених та захисників, які з поважних причин не змогли тут бути. І якщо я вже взяв слово, я прошу Високий суд розглянути можливість перенести це судове засідання, коли будуть завершені в Україні вибори. Нагадаємо, справу почали розглядати торік у листопаді. У ній 6 підозрюваних – це колишній мер Харкова, нині нардеп Михайло Добкін, головний архітектор міста Сергій Чечельницький, екс-заступниця мера Тетяна Овінікова та 3 засновників житлових кооперативів. Усіх підозрюють у шахрайстві, а посадовців ще й у зловживанні службовими обов'язками. Йдеться про незаконну, за версією слідства, передачу землі у приватну власність. Через цю справу у липні 2017-го Добкіна позбавили депутатської недоторканності. За версією слідства, 10 років тому 2 забудовникам мерія передала земельні ділянки площею понад 70 гектарів. Їх вартість у прокуратурі оцінили майже у 230 мільйонів гривень. Землю Харківська міська рада надавала кооперативам у користування з 2008 по 2014 роки. Механізм, прописаний у Житловому кодексі Радянського Союзу, ще лишається чинним і нині. Молоді люди без житла можуть об'єднуватися та безкоштовно отримувати землю під забудову. У прокуратурі стверджують, замість нужденних ділянки отримували бізнесмени під комерційну забудову. Тридцять раритетних фотопортретів харків'янок презентували у муніципальній галереї. Відсьогодні там починає працювати виставка «Краса, яка написана світлом». Це частина особистої колекції фотохудожника Володимира Оглобліна. Вона нараховує близько 3 тисяч знімків дореволюційного Харкова та його жителів. Оригінальні чорно-білі портрети харків'янок різного віку та статусу, вони зроблені наприкінці 19-го, початку 20-го сторіччя за допомогою технології світопису. Володимир розповідає, збирав колекцію по всьому світу більше 30 років. Фотопортрети бачила Маргарита Дешкіна. На зворотньому боці була тільки віра. Да. Ну, віра так віра. Ініціатор виставки Володимир Оглоблін розповідає про незнайомку з цього портрету. Вона є символом проєкту. Володимир каже, це один з найперших знімків, з яких він почав збирати фотографії. Літня жінка принесла сімейний архів своєї бабусі. Не знала, хто зображений на фото. Просила поділитися з нащадками, каже колекціонер. Мені дуже хотілося б, щоб ця жінка знайшла тут якихось своїх нащадків. Бо таке у мене вже декілька разів було в житті при відкритті
подібних вже виставок, коли люди знаходили своїх предків. Ось так люди знову з'являлися в нашому місті. В експозиції представлені фотопортрети харків'янок, які свого часу зробили внесок у життя міста. На цьому знімку Марія Раєвська-Іванова, яка відкрила перші курси малювання, розповідає співорганізаторка Олена Горошко. Ми можемо тут побачити дуже цікавий портрет першої жінки. Ми можемо тут побачити також цікавий портрет першої жінки-художниці. Але не тільки художниці, яка зробила перші курси малювання в губернії. Потім це були типу ремісничі училища. Зараз вона вважається засновницею нашої академії дизайну та мистецтв. Я знаю, наприклад, Сергій Васильківський ходив на ці курси, один з найкращих художників Слобожанщини. І мені дуже приємно, що ось коли ти бачиш ці одухотворені обличчя, ти розумієш, наскільки сильним є жіночий початок в нашій культурі. Особливим для колекціонера є портрет доньки архітектора Олексія Бекетова. Світло тут найкраще передає майстерність фотографа, говорить Оглоблін. На випадку виставка зветься «Краса, яка написана світлом». Фотографія ж це буквально ж писати світлом. Ось так і писали світлом. Ну і мені взагалі подобається цей портрет, бо тут є справжнє життя. Нічого немає такого штучного. 1867, значить 130, десь 158 років. Да. Ну, можливо, буде сьогодні на відкритті. Старе фото взагалі не дає такого. І велика дяка Володимиру Анатолійовичу, що він зберіг для нас ці права, дає можливість насолодитися. Атмосферно. Навіть є родичі моїх колег, чоловіка моїх колег. А хто, наприклад, лабуль там? Організатори додають, що ця виставка – перша частина з проєкту «Історичний Харків». Побачити роботи можна до 31 березня. Маргарита Дешкіна, Михайло Воронков. Новини ЮА Харків. Стежте за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. На наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17 годині.